відомі випадки непрямого підкупу виборців, так званої виборчої благодійності. Зокрема, найхарактернішими прикладами такого є діяльність В'ячеслава Теліцина, що здійснюється по благоустрою прибудинкових територій. Так само це використання благодійного фонду «Нових Луцьк», які використовують, проводячи свою агітаційну кампанію, місцеві організації політичної партії «УКРОП». Зокрема, у місті Ківерці 4 жовтня місцева організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП», організовуючи свято врожаю укропівської обожинки, роздавала під час святкування мешканцям подарунки, також усіх частували безкоштовним кулішем, організовували безкоштовний концерт та безкоштовний довіз до місця події. Такі випадки нам також відомі, нам, зокрема, що стосується прямого підкупу виборців, хоча ми не володіємо підтверджуючими фактами. Тобто ми не можемо говорити за відсутності відповідної доказів. Так, і не тільки від блоку Петра Порошенка, проте такі факти відомі, але і від інших політичних сил, коли кандидати телефонують відповідно виборцям, пропонують їм кошти за те, щоб вони загітували ще там коло своїх знайомих родичів, і відповідно за це їм буде виплачена певна сума коштів, винагороди там до виборів або і після виборів. Відповідно, це такі випадки, це є дійсно прямий підкуп, оскільки фактично формується така собі грошова піраміда, що стосується виборів. І що стосується непрямого підкупу виборців, то, як я казала, що це не тільки випадки, які стосуються УКРОПу, да? Просто кандидати від політичної партії УКРОП фактично нами зафіксовано найбільше таких фактів. Тут з використанням благодійного фонду фактично йде роздача виборцям різних соціальних там сертифікатів на отримання чи там роздача різноманітних подарунків, організація оздоровлення. Це все є непрямим підкупом. Проведення агітації цією ж кандидатами цієї партії у селі Красноволя Маневицького району 9 жовтня. Кандидати у депутати Доменевицької районної ради також проводячи у місцевій школі агітацію, також роздавали подарунки. Зокрема, було вручено м'ячі вчителю фізкультури, а також окремим вчителям. Можна говорити про випадки ведення передвиборної агітації поза межами коштів виборчих фондів. Зокрема, станом на 2 жовтня до Волинської обласної виборчої комісії повідомлення про відкриття виборчого фонду надійшло лише від обласної організації політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Однак на той момент поширювалися агітаційні матеріали багатьох інших партій, що можна говорити про те, що вони були виготовлені не з виборчих фондів. Так само продовжується використовується політична реклама, розміщена на носіях зовнішньої реклами без будь-яких вихідних даних, яка була вивішена ще до моменту реєстрації, що також можна вважати, що хоча вона мала би бути знята, і можна вважати, що вона також використовується з виборчих фондів. Є випадки поширення агітаційних матеріалів у заборонених законом місцях. Ще до реєстрації кандидата, а також і на даний момент вулицями міста Луцька курсують громадський транспорт із логотипами Європейської партії України, а також із зображенням Олени Голєвої, що є порушенням, прямим порушенням закону про місцеві вибори і порушенням статті, відповідно, статті 60. 4 жовтня представники партії УКРОП поширювали друковану продукцію з логотипом політичної сили, зокрема посівні календарі на 2016 рік, без відповідних відомостей. 9 жовтня у місті Луцьку були зафіксовані стенди кандидата в обласну раду від «Солідарності» Ігоря Чорнухи без вихідних даних. Так само
Віра Лавренко, кандидат у депутати Ковальської міської ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність», поширювала календарики без вихідних даних під час зустрічі з виборцями 11 жовтня. В Іваничах також були виявлені білборди кандидатів від «Батьківщина» без вихідних даних. Не всі вихідні дані також містяться у партійних газетах. І часто трапляються випадки, коли не вказано замовника або відповідального за випуск. 23 заяви від опори були чи загалом? Ні, це і від виборців, і від, в тому числі і від опора повідомляла про виявлення порушення. Це загалом 21. Скільки? Тобто було кілька заяв, там, наприклад, не впускали на конференцію аграрної партії, і ніякої реакції до сих пір на ці заяви немає. Я правильно розумію? Ну, наскільки мені відомо, що жодного адмінпротоколу поки не складено. Я думаю, що надалі будуть таких фактів ще більше, тому що фактично зараз кандидати зареєструвалися, вони якраз минулий тиждень і вже цей проявляють найбільшу активність. І, відповідно, думаю, що таких фактів буде виявлено набагато більше.